Несподівана поразка зірки. У 17-му турі кіровоградці вдома зустрічалися з комсомольським гірником «Спорт». Легкої прогулянки у матчі з 10-ю командою чемпіонату у кіровоградців не вийшло. Але спочатку про приємне. Перед грою один з лідерів команди Андрій Бацула освічився у коханні своїй дівчині Аліні. Команда – это как моя вторая семья, я попросил их, они мне помогли. Я думаю, что и моей будущей жене тоже будет приятно, ну, было точнее приятно увидеть такое. Я там заранее планировал все. И спасибо команде, что помогли мне в этом. А от гра лідера із середняком дивізіону залишила набагато менше позитивних емоцій у болівальників зірки. Господарі з перших хвилин більше атакували, але так і не змогли створити біля воріт екс-голкіпера кіровоградської команди Антона Ситникова 100% гольових моментів. Натомість гірники у своїй першій же атаці повели у рахунку. На 15-й хвилині у штрафному майданчику зірки помилився Максим Ковальов. З першим ударом справився Євген Паст. А от Сергій Герасимець добивав м'яч вже у порожні ворота 0-1. Передплачуйте, купуйте та читайте газету «Спорт». Зірка могла відігратися у наступній атаці, але Роман Локтіонов не зміг переправити м'яч у порожні ворота. І одразу ж кіровоградців від другого пропущеного м'яча врятував Євген Паст. Більше голів у першому таймі глядачі не побачили. А на початку другого, на 56-й хвилині, завдання кіровоградців вкрай ускладнилося. Сергій Д'ячук пробив із кута штрафного майданчика, і м'яч після неймовірного рикошету вдруге опинився за спиною Євгена Паста. Надія, що господарям вдасться переломити хід гри, з'явилася на 70-й хвилині. На передачу Владислава Лупашка відгукнувся Олександр Деребчинський і головою забив перший м'яч у складі нашої команди – 1-2. Кіровоградці кинулися відігруватися і нарвалися на стрімкий контрвипад гостей. На 80-й хвилині досвідчений нападник Руслан Івашко втретє розписався у воротах зірки. Зірка не здається і за останні 10 хвилин матчу створює більше гольових моментів, ніж за всю гру. Але з ударами Владислава Лупашка і Олександра Кучеренка справився голкіпер гірника. А Олексій Чичиков і Олександр Деребчинський із вбивчих позицій не влучили у ворота. 1-3. Друга домашня поразка зірки у сезоні. Сьогодні у нас було просто дуже багато помилок на полі, як в технічному плані, так, мабуть, і в фізичному. Немного нас, мабуть, не вистачило. Не знаю, з чим це зв'язано. Готувалися в звичайному режимі, у нас було достатньо часу, щоб підготуватися. Чесно, не знаю, будемо розбирати, смотреть. То сьогодні команда суперника була, мабуть, сильніше нас, тому більше повезло. Знали, як зупинити зірку, говорив на післяматчевій прес-конференції колишній наставник нашої команди Ігор Жабченко. Надежная игра в обороне, это сама отдача. И я благодарен ребятам, что они выполнили задачу сегодня все. Если бы мы только сидели и оборонялись, то результат был бы, наверное, не такой, как сегодня. Ні Криворізький гірник, ні Черкаський Дніпро не змогли скористатися осічкою зірки, зігравши в нічию за аутсайдерами ліги. А от столична Оболонь Бровар свій поєдинок 17-го туру зіграє сьогодні. Але навіть у разі успіху киян зірка залишиться на першому місці у турнірній таблиці. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.